Спекотна погода по всій Україні негативно впливає на стан здоров'я насамперед тих людей, які страждають від судинних патологій та хронічних недуг. Значний вплив високої температури повітря відчувають діти, а також люди похилого віку. Саме ці категорії населення, зазначають лікарі, повинні бути обережними, перебуваючи на сонці. Тему продовжує Ірина Демчук. Мороз погано, а спека ще гірше. Аби вберегти своє здоров'я від негативного впливу спекотної погоди, перш за все необхідно більше пити рідини. Але в жодному разі не солодких газованих напоїв. А ще радять уникати влітку вживання алкоголю. Що не любить спека – це холодні обтирання і холодні обливання. Тобто частіше душ, частіше просто похлюпатися водою. Навіть якщо ви маєте з собою пляшечку з водою, ви можете взяти, тобі руки там змочити, ноги побризкати на грудну клітку, на обличчя, вам буде набагато краще. Люди з підвищеною чутливістю до спеки мають залишатися у прохолодних або кондиціонованих приміщеннях протягом того часу, коли сонце перебуває у своїй найбільш активній фазі – з 12 до 16 години. Засмага ні для кого не корисна. Вона не корисна взагалі для організму. Чому, якщо ми кинемося в нашу історію, всі жінки закривали на літо все тіло для того, щоб зберегти свіжість своєї шкіри. Якщо ви хочете засмагати вже аж так занадто, підіть, порадьтеся спочатку до свого сімейного лікаря, провірте своє здоров'я обов'язково, а тоді що? А тоді до дерматолога, чи вам дозволять, і тоді засмагайте. Але досмагайте до 11 години ранку і після 5 години вечора. У пору літньої спеки потрібно обирати одяг з легких та натуральних тканин, носити головні убори. Спека – це той період, коли можна не обмежувати приймання водних процедур. Крім того, в цей період необхідно знизити фізичну активність, зауважує Лідія Шемчишин. Людям, які вживають ліки, необхідно радитися із лікарями стосовно того, як вони впливають на організм людини під час літньої спеки. Людям, які мають певні проблеми з серцево-судинною системою, з тиском, гіпертоніки, вони, безумовно, мають постійно бути на поготові. В якому плані? Не треба себе напружувати, не треба придумувати якісь спеціальні комплекси і схеми. Просто треба знати, що коли починається спекотна погода, треба згадати про те, що в цей час можуть утворюватися такі ускладнення, як тромбоутворення, особливо в нижніх кінцівках. Тому цей тромб з нижньої кінцівки, він залітає в серце, ми маємо неприємні ускладнення, інфаркти, інсульти, крововили. Тому, безумовно, треба приймати протитромботичні засоби, які бувають рослинного походження, синтетичного походження. Для того у вас є сімейний лікар, кардіолог, будь ласка, йдіть, радьтеся з ним і не зволікайте з тим.